Бразильський суд звільнив з-під варти екс-президента країни Мішеля Темера, затриманого минулого тижня за звинуваченням в корупції. Суддя федерального суду в Ріо-де-Жанейро постановив, що немає необхідності садити за грати 78-річного політика, оскільки він не є загрозою для суспільства. Так само ніяких перешкод колишній глава держави не чинитиме в процесі розслідувань. Нагадаю, Темера затримали в Сан-Паулу у справі про можливу корупцію під час будівництва комплексу АЕС «Ангра». Зокрема, йдеться про хабарі обсягом чверть мільйона євро. На своїй посаді Мішель Темер пробув 2 роки, залишивши президентське крісло торік.